Вітаю всіх, хто до нас приєднався. До вашої уваги черговий випуск новин. Двох 16-річних хлопців у Варваринцях Требовлянського району збив бус. Це сталося о 21:16. Юнаки їхали на мотоциклі. Одного з них із відкритою черепно-мозковою травмою та переломом гомілки госпіталізували в університетську лікарню. Іншого із забоєм плеча доправили в Требовлянську районну лікарню, розповіла старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Водій буса зник з місця події. Зараз ми намагаємось з'ясувати, чи розшукала його поліція. За добу у Тернополі народилося 9 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 3 дівчинки і 2 хлопчики, повідомила акушерка Оксана Острожинська. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось 2 дівчинки, повідомила медсестра Наталія Ятищук. Сьогодні абітурієнти складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з географії. На цей тест зареєструвалося 2615 осіб. Для них працюватимуть 11 пунктів тестування у 3 округах – це Тернопіль, Чортків і Кременець. В обласному центрі тести писатимуть у школах номер 9, 13, 16, 24, 27, 28, 29, розповів відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. З географії в нас зареєструвалося понад 2500 учасників. Переважна більшість учасників тестування вже мають проштамповані в сертифікатах відповідні предмети. Я так думаю, що і результати. Тому ми очікуємо, напевно, і зменшення кількості учасників, які будуть брати участь в тестуванні. Географію реєстрували в великій кількості і як державну підсумкову атестацію. І частина про всяк випадок реєструвала як четвертий предмет тестування. Тестування з географії триватиме 2,5 години. Вже відбулося зовнішнє незалежне оцінювання з математики, української мови та літератури, з іноземних мов, фізики, історії України і біології. Цього тижня, 14 червня, буде оприлюднено перші результати ЗНО з математики, української мови та літератури і фізики, каже Юрій Шейнюк. 12:30 ми знаходимося на водноспортивній базі Тернопільського ставу. У ці хвилини розпочинається нагородження призерів чемпіонату України з вітрильного спорту. Іван Колодницький здобув перемогу у класі «Біктехно» 293. Під час змагань за 2 дні взяв участь у 7 гонках. Вітрильним спортом займається 4 роки. Я саме на цій дорці виграв чемпіонат України по віндсерфінгу. Коли всі приїхали в Тернопіль і підготувалися до змагань, всі були нові вітрила, а в мене не одне з нових вітрил. І я взагалі не сподівався на такі результати, але так показало, що я виграв. Мій тато, ще коли був юнаком, теж займався цим спортом. Тато сказав про тренера, це його друг. Я пішов, і так мені сподобалось, що до сих пір ходжу. У класі RSX серед дівчат перемогу здобула Анастасія Валькевич із Миколаєва. Вітрильним спортом дівчина займається 13 років. Я перемогла у класі RSX. Це дорослі спортсмени. Це олімпійський вид програми. 10 років їжджу на змагання. Було 7 місце на перших юнацьких олімпійських іграх. Друге на чемпіонаті світу до 21 року. Перше у класі рейсборд на чемпіонаті світу. Це було у 2013 і 2014 роках. У класі RSX серед чоловіків першим став Олександр Гончаренко із Миколаєва. Він 10 років займається вітрильним спортом. Погода нам не сприяла. Вітру не було. Умови змагань важкі, оскільки став маленький. Але для мене це не перша перемога. В Європі я був другим, на чемпіонаті світу зайняв 4-те місце. Це Анжеліка Грикава із міста Світловодськ Кіровоградської області. Отримує нагороду за перше місце у класі «Біктехно» серед дівчат. Це друга її перемога у чемпіонаті України з вітрильного спорту. Першу здобула минулої осені. Ось це моя вітрильна дошка. Ми її везли сюди 800 кілометрів для того, щоб перемогти. І нам це вдалося. Підштовхнув мене до цього спорту мій батько.
Тому що він в своєму дитинстві теж цим займався. Він сказав, давай спробуємо цей спорт. Це батько Анжеліки Гаркавої Володимир. Займаємося ми в місті Світловодськ. Вона в нас одна займається на всю Кіровоградську область, на жаль. Ну нічого, ми стараємося, ми пробуємо. Тобто от порядкою номер 1-4, 1-2-4. Найзапеклішою боротьбою була, звичайно, боротьба серед дорослих хлопців. Це в олімпійській програмі RSX. Там практично до останньої гонки не було відомо переможця, і друге за друге, третє місце точилась боротьба. Але найсильнішим виявився Олександр Гончаренко з Миколаєва. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини. Ви дивились матеріал про нагородження переможців чемпіонату України з вітрильного спорту, який вперше відбувся у Тернополі. Участь у ньому взяли 24 спортсмени з Тернопільської, Дніпропетровської, Донецької, Кіровоградської, Миколаївської областей та з Білорусії. Змагалися хлопці та дівчата у 4 класах. Про переможців ви дивились у сюжеті. А ці змагання, каже тренер тернополян Олексій Нижегородов, проводять в Україні з 1991 року. Минулого року тернополянин Олексій Тугарєв переміг у класі RSX. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.